Розвивати бібліотеку мешканці вулиці Миколайчука почали ще на початку літа. Для дітей організовували дозвілля «Просто неба», зустрічі з письменниками та масові читання. Тоді ж і вирішили, що бібліотеці бракує комп'ютерів. На оголошення в соціальних мережах люди відгукувались охоче, віддавали монітори та інші запчастинки. Люди розуміють, що вони самі можуть допомогти, їм це не тяжко, і давали і пенсіонери, давали і студенти. Помаленьку скручував, складав, там, змащував запчастини, то все до купи крутив, і під кінець серпня вже все було готове. Відтак сьогодні у бібліотеці філії номер 37 свято. Там з'явився комп'ютерний центр. Завідуюча Лілія Крук тішиться, що саме завдяки ініціативним мешканцям мікрорайону їх заклад став першим у Львові оснащений технікою. Потреби користувачів у комп'ютерах були вже давним-давно. І прохання по можливості придбати були майже від всіх наших користувачів. Ну, так як державні кошти досить скромні, то проблема, звичайно, сьогодні вирішилася. Ми сподіваємося, що цей центр саме тут, це така перша ластівка громадської ініціативи і, власне, доброї співпраці між усіма, для кого це важливо. І ми сподіваємося, що, власне, ця ініціатива пошириться теж на інші райони міста Львова, і що бібліотеки, власне, перетворяться з таких пустельних місць на відкритий публічний простір. Комп'ютером та доступом до інтернету тішаться як діти, так і дорослі. Пенсіонерка пані Романа комп'ютером користуватися не вміє. Каже, тепер навчиться обов'язково. Важливо те, щоб я хочу собі щось пошукати, якісь записи в інтернеті, пошукати рецепти, поспілкуватися з друзями, якісь історії знайти про Львів, другі історії про другі міста, щось своє, щось написати в інтернеті, щоб хтось міг прочитати. З нього можна дізнатися багато інформації, прочитати багато книжок та поіграти в різні ігри. Плани у громадських активістів наполеонівські. Зараз працюють над тим, аби бібліотеку зробити доступною людям з особливими потребами.